Слава нації, шановне панство! Тема сьогоднішньої розмови. Не думаю, що вона зацікавить абсолютно більшість українців, або принаймні більшість тих, які дивляться мій ютуб-канал. Але саме від цієї царини максимально залежить подальший розвиток України. Йдеться про наше прекрасне в лапках Міністерство освіти, Міністерство неуків і плагіаторів, як це сьогодні ми вже бачимо, тобто дно науки. Так я би перефразувала дні науки, модні в совєтські времена. Що я маю на увазі? Я маю на увазі те, що наші вищі навчальні заклади, намагаючись улягти під того чи іншого політичного діяча, чи президента, чи прем'єр-міністра, демонструють свою повну і абсолютну аморальність, заперечуючи насправді покликання в існуванні вищих навчальних закладів. Тобто вони мають не лише давати знання, вони мають бути еталоном виховання. Бо знання без виховання – це меч у руках божевільного. Не можна вчити високих знань, демонструючи найнижчий рівень аморального виродження. Власне, те ми спостерігаємо зараз у системі нашої освіти. Що я маю на увазі? Два контексти. Перший контекст – Львівська політехніка намагається надати статус кауза гоноріс теперішньому прем'єр-міністру Шмигалю. І другий контекст – виконувачем обов'язків ректора авіаційного університету стала особа без жодного наукового ступеня, без знання, без належного педагогічного стажу, тобто порушуючи абсолютно всі приписи закону про вищу освіту. Але це не має жодного значення для нашого міністра освіти, якщо йому треба оточити себе пішаками і на тлі тих пішаків мати образ великого реформатора, тобто горе-реформатор. 30 квітня 2024 року Бандерин навчальний заклад Львівська політехніка намагатиметься присвоїти Шмигалю статус гоноріс кауза. Що це за статус гоноріс кауза? Латинський кауза – це латинський вислів, що буквально означає «заради пошани і чести заради». Чому цьому чоловікові цей навчальний заклад повнотою усієї вченої ради Львівської політехніки зібрався надати такий статус. Статус заради пошани, статус чести заради. Коли такі звання людям присвоюють чи статус? У випадку безсумнівної і очевидної значимості номінанта і навіть за відсутності відповідного ступеня освіти. В Шмигалі є ступень освіти, він захистив кандидатську дисертацію, на відміну від тої, яку призначив Лісовий очолювати авіаційний університет. Він захистив кандидатську дисертацію в котромусь там році, я не пригадую, але тобто, тут ми претензій до нього не маємо. Ще коли присвоюють оце звання кауза гоноріс чи гоноріс кауза, цитую, видатним науковцям та діячам на знак особливої чести та визнання внеску номінованого в науку. Визначний внесок в науку і його заслуг перед галуззю, до якої причетний цей заклад. Заклад. Виходить, що у пана Шмигаля виняткові заслуги перед економічною наукою, бо він вчився на економічному факультеті у Львівській політехніці, і його фаховість – це інженер-економіст. У 2003 році він захистив дисертацію, назва якої така – розвиток виробничої інфраструктури регіону в умовах ринкової економіки. Захистив цю дисертацію в Інституті регіональних досліджень. Тобто цю дисертацію ніхто не перевіряв на плагіат, але дисертація зроблена, на відміну від цієї, яку призначено тепер виконувачем обов'язку авіаційного університету. Але, шановне панство, які такі особливі заслуги в науку пана Шмигаля? Якщо хтось з вас знає, я вам буду дуже глибоко вдячна, що ви знаєте, які виняткові заслуги має пан Шмигаль перед українською економікою, щоб аж в університеті Львівська політехніка надавати йому ось це почесне звання. Щоб зрозуміти, наскільки політехніка діє кон'юнктурно, наскільки вона діє аморально, наскільки вона діє лицемірно і наскільки вона діє
фальшиво і діє не лише одноосібно в такому контексті через персону ректора, а саме ось таким стадом, що за це голосує, є уся вчена рада Львівської політехніки, яка нараховує, здається, 100 осіб чи скільки. Про це свідчить, кому вони вже надавали таке звання, і ми з вами можемо оцінити, чи треба було тим людям у Львівській політехніці мати honoris causa. Отже, такий статус у Львівській політехніці отримала вкрай одіозна особа на прізвище Володимир Литвин. Пам'ятаєте такого? Дивно, що вчена рада Львівської політехніки не скасувала цієї ганьби своєї. Я вже не знаю, чи там є ще місце, де цієї ганьби немає. Але Володимир Литвин – це була та особа, яка під прикриттям парасольок, у яку летіли яйця, ухвалювала рішення про розташування Московського Чорноморського флоту на території Криму на 25 років. Ви пригадуєте, скільки тоді було депутатів у Верховній Раді, які протестували проти цього? Пригадуєте, депутати Львівської обласної ради, я тоді саме була депутатом Львівської обласної ради, повним складом виїхали під Верховну Раду із протестами, аби не допустити, щоб тодішній голова Верховної Ради, типовий комуністичний номенклатурник Володимир Литвин, не підписав цієї постанови, чи як це тоді називалося. Що тоді зробили з нами? Нас труїли тоді газом, розганяючими поліційними палицями під Верховною Радою. Що робить Львівська політехніка? Львівська політехніка, знаючи це прекрасно, надає йому звання honoris causa. І навіть більше. Саме Володимир Литвин потім, після того, коли він поселив московський флот у Криму, з якого тепер летять ракети, зокрема і до Львова, Бобало, очевидно, їх не бачить і не відчуває. Так само, очевидно, не бачить і не відчуває цього весь склад цієї вченої ради Львівської політехніки. І вони, очевидно, не розуміють своєї причетності до цієї катастрофи, яку вони тоді в країні творили. Так от, на тому підривна антиукраїнська, антидержавна діяльність Литвина не завершилася. У 2012 році він підписує закон, мовний закон Ківалова-Колесніченка. Він підписує закон Ківалова-Колесніченка, який у Верховній Раді під голосуванням Литвина було ухвалено, здається, за 1 хвилину 30 секунд. Це треба було мені поселитися у Верховній Раді у 2012 році, для того, щоб у 2014-му виступити з ініціативою звернення до Конституційного суду і боротися від 2014 до 2018 року, щоб нарешті 28 лютого Конституційний суд скасував цей путінський закон, який підписав до виконання Литвин, а потім, коли ми його скасували 23 лютого 2014 року, цю постанову про скасування цього закону не підписав тодішній виконувач Голови Верховної Ради України Турчинов. Тобто, дві концепційні речі, які знищував Литвин, який є символом сили нашої держави, він здійснив. І Львівська політехніка надала йому звання causa honoris. Навіть якщо Львівська політехніка зробила це до цього, а зробила воно це 2002 року, то насправді світогляд Литвина в 2002 році був саме такий, який він і був в 2012 році. Тобто за тих 10 років вчена рада Львівської політехніки могла би прозріти і сказати: не ганьбімося, видатні професори у мантіях і капелюшках, заберімо в Литвина цей статус honoris causa Львівської політехніки. Але ні, плебеї не здатні визнати свого рабства, така їхня дорога рабства довічна. З Литвином все зрозуміло. Ще Львівська політехніка надала таке саме звання ще одному прем'єр-міністрові, очевидно, розраховуючи на якийсь зиск з нього. Прізвище цього прем'єр-міністра у кожного з вас не викличе жодних позитивних емоцій.
тому що його діяльність на посту прем'єр-міністра не викликала змін у розвитку української держави як успішної і самодостатньої. Я маю на увазі Єханурова. Що це все насправді означає? Це означає, що коли кон'юнктура працює в установах вищих освітніх, то це свідчить про глибочезну моральну кризу українського суспільства. І ці люди, які чинять ось такі протиправні заходи і так себе поводять, не мають жодного морального права ні заходити в студентську аудиторію, несучи їм якісь знання, ні понадто виховувати. Вони абсолютно небезпечні для української молоді. Тому те, що вони чинять, називається не інакше, як аморальний проступок. І не Ірину Фаріон треба звільняти з Львівської політехніки, а ось таких членів вчених рад і таких ректорів. І ось це те, що відбувається у Львові, як свідчення повної і абсолютної кризи і маніфестації великої кількості рабів з ученими званнями і статусами. Є ще цікавіша ситуація. Ще цікавіша ситуація пов'язана з тим, що нещодавно Лісовий, наш основний неук в Міністерстві освіти, наш основний плагіатор, той, який відмовився від своєї дисертації, це все одно, що відмовитися від власної дитини, відмовитися від власних наукових досліджень, це означає, що він або цього не робив, або він просто моральний дегенерат. Що ми маємо далі? Маємо ми далі таке, що Міністерство освіти і науки вперше ухвалило дуже цікаве рішення. Рішення на основі наглядової ради, аби виконувачем обов'язків ректора Національного авіаційного університету, надзвичайно важливий заклад, особливо тепер, коли наша авіаційна галузь потребує виняткового розвитку, бо колись вона посідала четверте місце, очолила Ксенія Семенова. З огляду на те, як зреагувало суспільство на призначення Ксенії Семенової через рішення на основі рекомендації наглядової ради, де рішення ухвалено без конкурсу, то найбільша заслуга щодо посади для цієї жінки полягає, знаєте, в чому? В тому, що вона жінка. Боже, як торжествує гендерна політика. Виявляється, досить бути жінкою, щоб усі засоби масової інформації співали, який це прорив у нашій науковій галузі, коли нарешті жінка очолила, що вона там очолила? Національний авіаційний університет. Що ж вона каже на це все? Тобто, всупереч будь-яким приписам закону про вищу освіту, бо відповідно до приписів про у законі про вищу освіту, за який я колись голосувала в 2014 році, що має бути, щоб людина стала ректором навчального закладу, вона має мати певні, до неї мають бути певні кваліфікаційні вимоги. Які? Перше, наявність наукового ступеня. Ця жінка наукового ступеня не мала, хоч вона тривалий час була проректором з наукової роботи і з інновацій. Люди, уявіть собі, в авіаційному університеті людина, яка не має наукового звання, є проректором з наукової роботи і з інновацій. Чи можуть ще глибше падати наукові заклади, ніж у тій ситуації? Далі, потрібен, щоб бути ректором, що? Вчене звання. Потрібен стаж науково-педагогічної роботи, який не менше 10 років. Тобто потрібна здатність бути педагогом, аби вміти передати свої знання. Це унікальна здатність, на яку не кожен може навіть очікувати. Але це не потрібно для нашої влади. Кажуть, що ця жінка, донька
колеги, батька нашого ясночолого очільника держави. І народилася вона у Кривому Розі. Тобто досить народитися в потрібному місті і досить мати дуже добрі зв'язки з родиною Сонця Сяйного, щоб, порушуючи усі закони, а з легкої руки якоїсь дивної наглядової ради, стати виконувачем обов'язків університету, що відповідає за одну зі стратегічних галузей в час війни в Україні. Є ще кудись падати у вищій освіті? Дно чуєте, чи вже цього дна немає? А хто ж порекомендував цю Семенову, чи як її прізвище, що є, звісно, депутатом від партії «Слуга народу», а від якої ж партії вона ще може належати, хто ж її порекомендував на цю посаду? Все зрозуміло, порекомендував радник міністра освіти і науки, читай плагіатора і неука Лісового, на прізвище Чернишов. А хто ж такий цей Чернишов? Ви можете собі уявити, що Ірина Фаріон була би радником товариша Лісового? Ні, це неможливо собі уявити. А от Чернишов – радник Лісового. Чому? Тому що Чернишов, знаєте, де народився? В Росії. Він народився в Росії і лише в липні 14-го року разом зі своєю сім'єю вирішив відмовитися від російського громадянства, бо на той момент він вже проживав в Україні 10 років. І знаєте, хто у серпні 2015 року своїм указом надав Чернишову українське громадянство? Боже, які ви здогадливі! Звичайно, що наш прекрасний президент Петро Порошенко. Бо Петро Порошенко і Володимир Зеленський – це насправді два боки тої самої моделі. Чи може той пан Чернишов має якийсь особливий педагогічний досвід, очолюючи наглядову раду цього університету? Може, він має якісь особливі наукові заслуги? Може, він захистив докторську дисертацію з винятковим винаходом в авіації? Ні, він був президентом компанії «Київстар» у період з 2015 до 2018 року. Тобто Оксьонушка запросив Чернишова бути членом наглядової ради для того, щоб він перетворив авіаційний університет у ще один бізнес-проєкт разом із основним терміном «стейкхолдери». Суть цього бізнес-проєкту полягає в одному, що освіта – це продай і купи, купи і продай. Тобто це не передання знань, це не формування інтелектуальних і наукових шкіл, це просто обмін товаром. Ось така ситуація сьогодні у нас у вищій освіті. Риба, кажуть, гниє з голови. Голови цієї, як бачите, нема. І якщо цієї голови нема, то в низах і на зразок авіаційного університету, і на зразок Львівської політехніці робиться те, що заперечує суть самої освіти, яка базується на двох крилах. Одне крило – це знання, а інше крило – це виховання. А моральні істоти – не можуть ні виховувати, ні давати належних знань. А якщо ми не будемо давати належних знань, то і не будемо мати сильної держави. Ось в чому полягає трагедія з теперішньою вищою освітою в Україні. Тобто моральний проступок – це, власне, те, що усіх їх і характеризує. На жаль. Слава нації, смерть ворогам.